Після свят ми намагаємося схуднути, і цей процес постійно повторюється, як налагодити своє харчування, аби вам не довелося то худнути, то гладшати. До нашої студії ми запросили Ірину Лобусову, нутриціологиню. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякую. І будемо говорити про те, як же так налагодити увесь процес, аби ми були стрункими, підтягнутими, і щоб ми не думали про те, що у нас є проблеми з харчуванням. Щоб не мати проблеми з харчуванням, треба раз і назавжди з ним домовитись. Домовитись із собою. Прийняти таке рішення. Я хочу бути здоровим. І от якщо ви прийняли це рішення, то оці питання, вони не встають. Ви домовляєтесь із собою, у вас є певний список їжі, що ви їсте, і все. Угу. Але не так-то просто, я вам скажу, це зробити, тому що список є, продукти не завжди якісні, і ми не завжди можемо правильно сформувати той список, аби використовувати його вчасно, ну, наприклад, там зранку їсти о 9-й чи там о 8-й, наприклад, так, і постійно снідати, так як нам потрібно, не поспішаючи, в нас життя таке, що ми цього собі дозволити навіть не можемо. В обід повноцінно харчуватися, це перше, друге, третє, наприклад, а ввечері це не після 6-ї, 7-ї, 8-ї, 9-ї, а якось ще теж нормально, хоча би режим налагодити. І не завжди у людей це виходить. От як з цим бути? І чи можна, приносячи з собою на роботу, наприклад, судочки, їсти повноцінно і мати здоров'я? От дивіться, щоб налагодити цей режим, спочатку треба почати зрозуміти, який він повинен бути. Тому що кожна людина, вона різна, вона відрізняється. От я кажу, що немає однакової клітини ДНК, також і з людиною. Тому от це міф, що сніданок повинен бути. От для когось можна не снідати. Для когось це все індивідуально вирішується. Треба зрозуміти, а який у вас обід, а яка вечеря, коли, що ви їсте, а який у вас розклад, коли ви, ну, там дуже багато всього. Тому я завжди топлю за індивідуальний підхід. І як це зробити? От треба індивідуально попрацювати або з фахівцем, або ну, самому якось от, подивитися, що, які проблеми розібратися. Який стан здоров'я? Отакого взагалі все для всіх, от цієї формули її не був. Ну, вона існує, але вона не підійде всім. Угу. Так от, нехай тоді будемо так і робити, будемо відштовхуватись від кожного з нас, ми всі індивідуальні, у нас є свій режим, і ми хочемо бути здоровими. Все, оце для всіх однаково, так точно. Так. Тому, з чого ми починаємо? Нам потрібно спочатку розібратися, який стан здоров'я ми маємо на зараз. Так, це номер один. Так, далі, що ми робимо далі? От ми розібрались, і далі від цього ми вже відштовхуємося. Нам потрібно чи просто підтримати те, що є. Ну, от, наприклад, людина здорова, але я такого мало зараз бачу. Або нам треба щось коригувати. Ну, взагалі, звертається хто? У кого є зайва вага, наприклад, у кого є якісь проблеми вже. От, якщо це людина 40+, вже проблеми точно є. І що робити? От ми здали аналізи, і далі фахівець вистраює вам особисту дієту. Нутрицевтики. От все, все це біоактивні добавки, які допомагають, вони, можна сказати, буває так, що розлади. Да, вони лікують розлади, але це все повинен фахівець вам, ну, прописати. Так. Угу. А пані Ірино, з приводу такого питання, як норма, от чи є вона, чи існує? Адже ми розуміємо, що у кожної людини є своє бачення і харчування, і цього всього процесу, і що потрібно робити, і як саме повинно бути. Тобто ми зразу відштовхуємося від того, який спосіб життя ми ведемо. Так. Це перше. Так. Так? Потім далі ми дивимося, а що ж ми можемо зробити своїм організмом, аби нам було в нормі все, так? Тобто ми вже звернулися до фахівця, він нам прописав, наприклад, ті ліки, які нам потрібні, і далі ми вже від того відштовхуємося. Але все одно ми для себе вирішуємо, як я буду харчуватися, яким я хочу бути. От що потрібно? Оця норма – це що? От зрозуміти, головне – це різниця між калоріями, які ми
потребуємо і які ми витрачаємо. Оце найбільша проблема, коли потребуємо більше, ніж ми витратили. А хочеться, так? А хочеться. А хочеться чому? Це теж отака тема. Найчастіше 95% – це психологічне заїдання. Ми так заспокоюємося, ми так сум свій убираємо, тривогу, ну, все таке. От, по-перше, з приводу калорій. Треба зрозуміти, скільки калорій треба особисто вам. Тут все враховується. Вік, ваша робота, чим ви займаєтесь, які у вас фізичні навантаження, чи є, чи ні. Оце все враховується, і потім ви розумієте свою норму. Ну так от, взагалі, якщо про всіх сказати, то для жінок норма – це, якщо вона не хоче худнути, а от просто от бути на рівні. Та таких, мабуть, немає жінок. Ну, хто хоче худнути, це 1200-1600 калорій на день. Слухайте, це, мабуть, взагалі складно вирахувати. Ні. Це ж кожну свою страву треба прорахувати, прописати от, собі. Як це просто зробити? Порахувати або порахувати там тиждень. Та можна навіть там 3 дні порахувати, і ви вже розумієте. От заглядайте. Ого, потім розумієте. Так, ну, повинно, це тренує обізнаність таку. От що я кладу в свій рот? От з чого взагалі починається робота із нутриціологом, дієтологом? Дієтолог питає, що ви їсте? Ой, та я нічого не їм, я гладшаю, тому що в мене кістка широка і все таке, бабуся там, всі винуваті, тільки не я. Тоді давай так, чесно, ти береш на свій телефон просто все, що потрапляє в рот, ти все фоткаєш. І якщо ця робота йде чесно, людина ввечері каже, це не я, я не їла 8 конфет, я не їла булку, я її тільки надкусила, і шматочок того хліба був маленький. Тобто спочатку це ревізія, що я роблю, що я їм. Потім все це переводиться на калорії, і людина розуміє, що замість отої булки, ну, наприклад, я могла з'їсти там шматок м'яса, супа, м'ясо туди, ще й салат. І це би все мене наситило. Ну, все це людина розуміє, коли вона отакий аналіз робить. І тому дуже важливо, щоб людина, ну, заохочувана така була, а не просто так спитала та й пішла. Щоб вона розбиралася в цьому. Так, а на що взагалі направлена сучасна нутриціологія? Все це направлено на формування здоров'я у людини. Формування, лікування і збереження здоров'я. Ось, ну, так от. Якщо коротко сказати, так, то або нутриціологи, вони по-різному ставляться до взагалі до цього процесу, до процесу харчування. Хтось займається психологічними питаннями також, тому що часто ми заїдаємо. І, до речі, хотіла вас запитати, от зі стресами людина гладше, от в війну в Україні, чи є якісь, можливо, розрахунки, як люди, наприклад, їли до ковіду, до війни, і як вони їдять зараз? Ну, таких прям розрахунків я не бачила, але це точно, що коли людина стресує, ну, люди по-різному стресують, хтось перестає їсти, ну, таких меншість. Це такий стрес, знаєте, от сьогодні щось потрапилось, а коли стрес, коли високий кортизол, це стрес такий довгий, то людина їсть. От ми всі їмо, ну, не буду за всіх, ну, більшість людей їсть. І тому от треба, це не те, що одні фахівці там дивляться на психологічний стан, другі не дивляться, всі дивляться. Якщо не налагодити психологічний стан, оцю обізнаність, нічого не буде. Скільки б там фахівець вам не прописував ці тарілки, ви не зможете їх їсти, ви будете бентежитись. Тому, по-перше, що треба робити, це ми беремо під контроль психологічний стан. І там це теж от така тема. Ну, справді, зараз дуже важко знайти людину, яка би не нервувалася. То нервуються всі. І якщо ми десь могли щось і не з'їсти, десь пропустити, так, то заїдати зараз – це вже, як то кажуть, більше, мабуть, норма, ніж виключення справи. Ну, от у вас до мене була гостя, яка розказувала про Петриківський розпис. От якщо б ми в неї спитали, я думаю, що вона оці 3-4 та й 5 годин, скільки вона малює, вона нічого не їсе, вона не їсе ці булки. Ну, їй ніколи, так. Їй ніколи, і їй не треба. І вона в процесі. Вона в процесі, вона вже отримала задоволення. А коли людина хоче заспокоїтись або отримати задоволення тільки з їжі, от вона і їсть.
Ну, серіальчик, наприклад, то треба ж до нього щось там. Ну, от це ж обізнаність. От не треба. Не треба піджовувати. Чай. От беремо чай. До речі, пригощайтесь, будь ласка, дякую, пані Ірино. Дякую. Чи можна нутриціологам, я не знаю, ну чай з лимоном можна. Це дуже, це здорова їжа, напій. Чай, ну кава, там такі є питання, дивлячись кому. З молоком, з вершками. Ой, то зовсім ні. Не можна? Ні. А чому каву з вершками не можна пити? Я тільки з вершками п'ю, з молоком люблю. Знову ж таки, про кого ми кажемо? От у вас немає зайвої ваги, я не знаю, який у вас стан здоров'я. Ви виглядаєте молодою, гарною, здоровою. Якщо все це так по аналізам, пийте. Добре. І вам це да, ну, я отримую задоволення. Задоволення, звичайно, так. Але ну, от вона для мене смачна. Тому що це я... не вважається так. здоровою їжею, тому угу. що там жири, які нам ну, не дуже корисні, потім лактоза, ми не знаємо, як ви її переносите. Ну, треба розбиратися. Ага, я зрозуміла. Тобто, взагалі, українська тоді, українське традиційне харчування, можна сказати, що воно досить таки калорійне. Дуже. Так. І що виходить тоді? Нутриціологія проти? Нутриціологія, як завжди, за баланс. За те, щоб ми з'їдали стільки, скільки нам потрібно. От наша ж кухня, вона ж не сьогодні народилася, а скільки років тому. Коли вона народжувалася, ми тоді всі фізично багато працювали. Навіть якщо жінка сиділа вдома з дітьми, скільки в неї було роботи по дому. Так, діжами готували, діжами. Ну, діжами, ну, але ж воно все виходило, так. Да. А що зараз? Ми все сидимо, ми мало рухаємося, їжа дуже калорійна, ці трансжири, дуже багато цукру, стільки його ніколи не було, ну, в ті часи, коли там народжувалася наша кухня. Тому, да, українська кухня, вона має, ну, вона живе, вона буде жити, але рахуємо калорії. Або, ну, призвикаємо, ми собі вже розуміємо, це я їм, це я не їм, цього повинно, нам повинно дуже небагато. А ми їмо тарілками. Ну що, як? От дивіться, традиційні, так, вареники, голубці. Ну, візьмемо такі от найрозповсюдженіші. Голубці – здорова їжа. Їмо. О, так, їмо. Голубці їмо. Вареники – ні. Вареники – ні. І за тісто. Ну, там тісто. Знову таки, про кого ми кажемо? Вам можна з'їсти там, ну, не кожного дня. Ну, там у неділю, там, от ви на святі, там, чи десь у гості. З'їжте ви вареники. Але я не знаю, що з вашим кишківником. Так, от якщо проблеми з кишківником, все не можна. Не можна, навіть якщо ви така гарна. Ясно. Ну, тобто ми віддаємо перевагу, якій їжі тоді. Якщо ми хочемо стандартно їсти весь час і почуватись дуже добре. Рослина. Це номер один. Овочі, фрукти. Рослина, їжа. М'ясо, риба. Теж жирні сорти. Можна. Це все міф, що треба все відварювати, як, немов у вас язва шлунку. Ні. Можна жири, рослинні жири, олівкові масла, авокадо, там, ну, от все-все, рибі жир, це дуже корисно. Дуже багато продуктів, які можна і нужно. А сало? У вас зараз це запитають. Дуже корисний. Їмо сало? Їмо, тільки не копчене, а от сире, засолене, от такий продукт. На сніданок це клас. У мене кожний сніданок, там 3-4 шматочка таких тонесеньких сала з яйцями. Ну, от ви сказали, сало з яйцями. Все можна вже нормально себе почувати, пані Ірино. Ну, тобто можна себе не виснажувати. Я про це якраз... Це 100%. Це неправильно, коли люди... Я раніше теж так вважала, що треба зовсім нічого не їсти, і от ходиш і голодуєш. Ні, це зовсім неправильно. Ми ж повинні отримувати за день всі ті... Ну, там, за день, за тиждень, скажімо так. Всі мікроелементи і вітаміни, які нам потрібні. А де ж їх взяти, якщо ви нічого не їсте? Голодування лікувальне є, воно корисне, воно класне, під наглядом фахівця. Але, ну так, якщо взяти взагалі, що їсти, ми їмо. Жири, білки, вуглеводи, клітчатку, все їмо. Угу. Ну, ви дуже заспокоїли зараз більшість наших глядачів. Вони скажуть, що це все класно, нормально, дозволила. Пані Ірина дозволила, будемо. А що їсти взимку, щоб все ж не втрачати більше енергії? Нам треба зігріватися і, звичайно, взимку хочеться їсти більше. От що я скажу, тут теж такий вже міф. Тому що взимку, що ми робимо? Ми ж з вами не працюємо на тракторі, десь у полі.
У нас нема такої от роботи, як раніше була. Зима така ж, як і весна, і осінь, і літо. Ну, це якщо ми в офісі, так? Це, так. Якщо на вулиці мерзнемо. Якщо людина працює, наприклад, на вулиці, так, їй потрібне більш калорійне харчування. І тепле. Тепле там, перші страви, чай, кава, ну ось таке тепле, щоб зігрівало. А по калоражу, от людям, які працюють, наприклад, у офісі, все те ж саме. Ну от, все добре. Ми повинні просто розуміти, скільки ми витрачаємо, скільки ми потім вживаємо, так, яка так, кількість калорій. Оце для нас, для кожного. Індивідуально ми це можемо зробити, так, прорахувати і зрозуміти вже картину, з чим так, ми працюємо. Так. Я вам дуже дякую, пані Ірино, що ви сьогодні змогли про все це розповісти. І найголовніше, це дали розраду, допомогли нам зрозуміти, що українське харчування, особливо сало, це класний продукт, потрібно їсти, так, і можна і не гладити. Якщо правильно підходити до усього процесу харчування. Ірина Лобусова, нутриціологиня, сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.